Нам мов сюди, як хочеш, ось сюди так ставити. Давайте сюди, а нам сюди, то, щоб ми сюди їх витягнули. Чуєш, а може щось ми отак от підставимо, щось по неї покатити? Ну, чуєш, там я щоб ще вперед дам. Всім здрасте. А чого? Тому що 2,5 метрова, вона сюди. Така ми... А, так, боком. Я здаю зразу. Здаюсь зразу. Це самі важкі ж 2,5, так? Ні. Мені тут придуться. Давай оце середній, чую. До гусика? Так. Включайся. Все, і беріться там, так. Ви по бокам. Іди, Андрюха, сюди, а ми з тобою туди. Давай. О, що тут їх? Ліже, ліже. Ой-я-я. Я тільки прокував все. Ось 3 дні назад. Ладно, потом побалакаем. Спины? Ну-ка, иди на край. Стоп. Я тут не могу до конца, понял, а будем там. Толкай. Ага. Раз, два. Раз, два. Это просто никуда. Подожди. Да. Оля, давай. Во. Поехали. Я опускаю, ты держи на себе пальцы, только аккуратно. Вот так. Все, а теперь тяжело. Сюда на 3-метровый, давай. Ну, и это... Сколько тут? 2,5. Тихо. Давайте я тоже. Ні, для 4 вона нормальна. Давайте тут чуть-чуть. Во. Сразу туда. А куда мы будем? Куда мы? Поворачивай. Ну сам, мы сами справимся. На вас чуть-чуть. Так, да, ничего. Вот это? Давай просто. Так, Стюарт, там ты тянуто ей. Потому что куда его? Тихо, давай. Так сюда, да? Да. А ну подожди, поставь. Ты не лезь, мы сами. Не туда. Вань, держи, я сейчас приду. Андрюха! Сейчас давай спущу, спустим, вы можете... На плиту. Поставь. И развертаем. Да. Давай. Все ждем, когда спустимся. На плиту. Так, поплети. Поплети ще. Там, в ту сторону держи. Вот так. І туди на тебе. Ну, все, все. Професіонали. Так це у вас там чи завод, чи що воно там таке поплить? Та завод уже. А ну, давай. Держи там. Все, обратно поставь. Такай. Опа. Вот так. Мини-завод. Тільки за транспортировку. Оце, хлопці і дівчата, Русик привіз пліти. Дивіться, виходить 6 штук по 2,5 метра і 3 штуки 2-метрові. Це у Руслана така вважається не кондиція. І він отакий от дає за півціни. Ну, по собівартості. По собівартості. Ну, грубо говоря, на трошки більше. Чи більше, так. Да.
Ну, я, грубо говоря, півціни. І я собі воспользувався, так сказати, цією ситуацією, того, що у них воно накопилося вже трошки. І я зразу підсобрав, скільки мені треба, собі на бойню готовлю пліти. Не купляють, а буде то, що треба вже на бойню, де розбирати поросят, миєм і так далі. І, коротше, де буде обмивка поросят, палка, обшкварка, це іменно в те місто буде те, що треба, щоб ми не так, як на щиту робимо, а вже будемо на плітах. Мені кажется, і зимою, і літом це буде і гігієнічні, і удобні намного. Так, да, ви зараз оце поїдете, а ми наготовили для поросят уже місце, будемо їх зараз переводити. Ага. А завтра я планую до Руцика, все як Балакова, да? Да. В гості. Да, заїжджаю. Поки що завтра, поки є продукція, заїжджаю, ага, до мене. А завтра поїду до нього, ну це вже завтрашній ролик, ви подивитесь в понеділок. Він там наготовив першу партію, в понеділок буде відправляти, покажемо їй. Ну і розкажемо там по арміровці. Не першу партію, просто у мене як Стас не заїде, нема нічого. А отак поки є у мене продукція. А тобі дякую, друже, ти часто виручаєш. Це мене просто, мені ніколи. Я обично на роботі, то там, то все, коротше. І от дивіться, вже замочено готове м'ясо, що заберу. І от дивіться, Рустам обленився вже так. Мені ніколи, просто я не мені, каже, мені ніколи, Стас, дай ребра, шикарно. Хлопці просять, і я ж йому... Взагалі ніякої разі, що я роблю, що ти робиш, чесно. А ну, що ти скажеш? Та от супер, ідеально. Ребра, получається, ну все ж я так, як ти мене учив. Да. А ну, так пощупай, таке чи ні? Так. А що ти скажеш, ну ти ж як... Ідеально, а ти що, на шампура один і все. Ви ж дивіться, правильно жарте, щоб огня відпитали. Та ти ж не забудь, ми ж перевіряли. Та скільки разів робив? Дуже смачно. Я спеціально брав вже, ти ще не знаєш, я собі брав. А це людям зараз буду готувати, так що хай знають правду. Я у себе вдома не вийшло. Позвонив мені, у мене є. Да. І от в цей раз буде шашлик від Стаса. Кушать люди, ти поняв? Да. І то, це Русик дзвонив, чи є шашлик. Шашлик розібрали весь. Осталось тільки ребра. Оце він два пакети останні забрав ребер. Більше немає. А рецепт, я думаю, що треба розказати, бо дивлюся, я пишу. Ну, то будемо робити відео. Як буде час, зробимо відео, розкажемо. Да. Бо багато людей спрашує рецепт. По шашлику заказуйте, вівторок, четверг ми обираємо і шашлик одразу маринуємо, печатаємо і хто по заказам відправляємо або приїжджає. Сьогодні він приїжджав і Рустама сусіді, де він раніше жив, там в селі. Кажуть, знають його, живуть біля нього, ну жили тоді. Ну що, так, Стас, що... поїдемо ми тоді? Так, да, ви їдьте, а я буду переводити порося. Все, до завтра. Всім до побачення, лайки, підписки, все як полагається. Так, друзячки, хлопці поїхали, пліти вигрузили, все хорошо, шашлик вони взяли. І зараз, мабуть, будуть уже жарити. Рустам буде жарити хлопцям. Що я зробив? Я набрав, злазив на горище, набрав тирси. Зараз хочу попідсипати цим, що є, і показати вам, наготовили ми місто. Будемо зараз забирати поросято двох свиноматок. Так, давайте я вам посипну. Біжіть туди. Ви бачите, ми сьогодні цих перевели. Біжіть, біжіть, біжіть. Ні. Біжіть. О, перелякані. Перевели їх сюди, в першу клітку. А були вони отам, в середній клітці. Також ми з Вікою понаводили тут повністю порядки, як могли. Уже плітку не вимивали, не розмакували, тому що ну, його і так оце півдня товчимося в цьому сараї. Воно ж сюди всякі хахалюшки стягувались. Та не треба там щось сюди, не треба щось сюди. А зараз його попробують. Вон все лежить, треба ще кудись його розтягувати. І хочу я там, виходить, у нас на двох, в двох свиноматах 21 порося. Значить, в оці клітки по 5, в оцю клітку 6, а в оцю клітку теж 5. Тут не було кормушки, десь потерялося, чи я відкручував, ну коротше. А, це ж тут у нас був тюльпан. І як був тюльпан, я кормушку відкрутив. І поївку йому ставив високу, точно, я вспомнив. І десь ця кормушка, коротше, затерялась. Прийшлося оперативно робити кормушку для маленьких. Отаку я зробив. Кстати, як робите кормушку для малих поросят? На ці перегородки брусочки дерев'яні, ну, лопаються, тріскаються.
А я взяв трубки кусочок пластикова для пайки. Бачите, пообрізав кусочки, попросверлював, прибив гвоздями, і вони тепер не погризуть її, не поламають, не дай нічого. І будуть їсти, і не викидатимуть корм. І, коротше, не знаю, Віка понаклеювала цих ленточок для мух. Ну, не знаю, штук, наверное, так, штук 70, так. Да. І мух значительно менше стало. Їх спочатку ми почали порядок наводити. Мух було страшне багато. Я це ж кажу, давай розвішувати. А ми купляли ленточки ще літом. 100 штук по 4 гривні. Вийшло 100 штук 400 гривень. І так вони лежали. Ми їх нікуди не приклеювали. Отож, квікбайтом травили мух. Там тих сай. А тут кажу, давай ленточки. Да, тут тепло. Поросята малі тут. І вони ж і корм їдять хорошо. Мухи поросячі дуже люблять корм. Да, це отак ось попідростали вже наші ці. Оці, що ми забрали, що одних відказалась свиноматка. І ну, попідростали. Ну, я, сьогодні ми їх прокалували. Перший раз прокалували від глиста сьогодні і амоксициллін прокалували всім по кубіку. І дивлюся, там 2 чи 3 такі. Як жопки грязнуваті, може дристати наче, так це вже скільки время, що вони їдять свій корм. О, бачите, ще мух скільки літає. Фу, ідіть, приклеюйтесь там. Ідіть. І чого ми перевели сюди? Я вам об'ясню. Самих поросят. Оцих. Бо тут нижче в мене поїлочка. Вони вже достають, п'ють, все, я кирпичик поставив, ну кирпичик там і не треба, можна його убирати, ну все одно кирпичик там є, хай буде. А тут вище, ну ці, що ми переведемо, ті ж більші такі, не то, що ці були недокормлені, страшненькі. А зараз такі, ну зараз сравнимо їх якраз із тима, із 30, ну скільки, 33 дня, да, Віко, тим, 33 чи 35, щось таке, 33-35, зараз будемо забирати. Ну, крупненькі вони такі, крупні, не скажеш, що мелкі. Зараз переведемо, і оце дня 3 будуть пискотіти, визготіти, буде таке неприємне становисько тут в сараї. Ну, двері закривай, щоб не сильно пищали. Це ж тирси їм, бо зараз почнуть водою гратися, те все, щоб сухі були. Так, і тут. Сюди ось, чуть-чуть і сюди. Отак, хай. Дивимо, скільки понаклеювалось, да? А тут у нас залишилося, скільки? 7 штук, 7 штук. 7 штучок, і все, і будемо теж щеля освобождати, вимивати. Ну, це через місяць. Через місяць ті уйдуть, і через місяць оцих усіх 28 штук, якщо всі будуть живі-здорові, переведемо. О, туди в двері, на новий сарай. Ну, я не знаю, може оці, іменно 7 штук, може ми їх заберемо в здоровий сарай, де свиноматки, бо там ми теж гіту-зіту заріжемо. Напротив, що на 12 місяців оставили, заріжемо. Потім там ще 2 кабана теж уберемо на м'ясо. І там пару свинок з ремонтних, що я оставляв, що мені не подобається, теж уберемо. Получиться півсарая, уберемо. Вон, бачите, мале підійшло і вже нажимає, на кирпичик уперлося. Пішло туди далі. Коротше, отак. Все, підемо по поросят. Так, перша партія. Закриваємо. Та це більше, так?
Не багато. І не багато. 35 днів. Де які? Біжи туди. Біжіть, дайте. Мамки нема, все вже. Молока не буде, буде тільки сухий корм. От. І їдять сухий корм. Ну, я тиску не дуже, прямо не більші. Ну, більші, звісно. Так, тут шесть, да, у нас? Угу. Значить, туди, в ту. Тих теж сьогодні прокавували, то вони як пушинки, братів цих. Бачиш, що таке мама викормила, да? І що таке? А я сам. Тут сейчас мы едем. Тюльпан закрываем. Надо расшатать будет. Ну так, расшатай сейчас. Ну, защелкну. Да, проверю. Бежить! Опа! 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 От! Все, все, успокаивайся! Вот так.
Сіньці. Ага. Та й всі подавіли, бачите. Це не ведешка. Яка скінка не стиняла. Аврора! 30 гривень. Фу. Так, друзяки. Все, перевели носи. Оце зараз туди-сюди будемо управлятися вже в общих сараях. Порозбираємо, насипемо їм какашки їхні. Кожному на низ клітки, щоб ходили в туалет внизу. І також понасипаю корм. І все, і підемо управлятися, порозбираю там, де свиноматки були з ними, загороди. І все, і тепер мені саме головне, щоб свиноматки загуляли п'ятий-сьомий день. Їх осімінить іскусственно. І все, і ждемо далі. А цих будемо піднімати місяць. Почистимо тут поїдето, поки тих уберемо, потім тих. Ну, вроді би так же все, як і завжди. Давайте ще в общій картині їх подивимося. Бо потім я вам покажу, вже через неділю-дві скажете, попідростали чи ні. Тепер вам буде веселіше, малі. Так, ось ці вже водою граються, бачите? Ці водою граються, ці ще ні. Ці ж тільки приїхали. А ці ж. Ці води хоча я знаю. Які? Я з утром не налагав. А, ось, це круто, ось. О, так я зима ще п'є. О, все наше, бачите. Навчається. Та споговарювалися, вони теж стрес беруть. Чого вони всі помічені? Тому що кожного ми прокололи і від глиста, і амоксицилін шмальнули по кубку. І все, і понамічали ж кожного, як в сітки були. І сюди, і так по 5 штук, по трошку. Ну і тепер гляньте, які ті, які ці. Та різниця здорова. От що таке стандартне порося, а що таке, знаєте, як не пішло, не поїхав. Ну, все одно ми то їх викохаємо, винянчив, бо вони підуть, хорошо в рост. Просто, що бачите, відстають. Я думав, догонять. Ну, зараз хоча б тих буде ямка в оцих, вони ж поки зараз перестроються, то ті може і нагонять. Ну, що таке діло. Нам спішить нікуди. Знаєте, Іван, ідіть пити, ви здорові бугаї. Ну, а десь зараз, це ж тільки, ти вже п'єш, бачиш, десь. Всього 28 штук. Ну що їм скажемо? Дай Бог, хай ростуть. Хай не дрищуть, щоб поносів не було. Зараз понасипаємо, зараз, коротше, ще побігати треба. Оце цілий день. Оце перевод, оце я знаю і так уже по старим переводам. Це практично цілий день уходить время. Вроді би, що тут забрати? Ні, воно ж так у відео. Забрав, уже везе, забрав, уже везе. Ні, ми їх забираємо, потім отут окован, там під навісом. І потім отак потрошку, а тут скільки ви. Короче, все воно хорошо, дивиться. А так треба трошки попобігати. Ну, зато перевели все вже. Тепер у нас ближайші опороси місяців через аж 4, там трошки менше. Ну, 3,5 десь. Буде время один. А це, виходить, будемо тоді
зиму їх переведемо і всю зиму будемо дивитися. Це аж туди на весну, да, поросята, аж після Пасхи. Ну так. Да. На весну. Все, хвости обрублені вверх, все вверх. Пока.